Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі тема. Сьогодні говоримо на тему стихійної торгівлі. Вона до сих пір, ця тема, ще актуальна у нашому місті, як і у всій Україні. І чому така ситуація склалася, як її виправити, сьогодні спробуємо розібратись. І у нашій студії люди, які стоять на варті здоров'я, законності, вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у студії для вас працюю я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська, і працюємо для вас у прямому ефірі. Якщо у вас є питання або емоції, телефонуйте і висловлюйте. Отож, знайомтесь, гості нашої студії. Пан Сергій Качан, головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в Хмельницькому. Доброго дня. Добрий день. Так, пані Руслана Сідлецька, начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради. Доброго дня. І пан Ігор Кирник, заступник начальника Хмельницького відділу поліції. Доброго дня. Рада, що ви сьогодні в цей вечір завітали до нас. І на початку хотілося б задати питання, ну, основне. Наскільки актуальна проблема стихійної торгівлі зараз в нашому місті? Хто почне? Я з вашого дозволу. Давайте, пане Сергій. Проблема стихійної торгівлі, вона є більш глобальна і більш така небезпечна, чим здається на перший погляд. Тому що це, перш за все, не стільки погіршення естетичного вигляду міста, скільки несе приховану таку соціальну небезпеку. Адже разом з неякісними продуктами, які можуть реалізовуватися на місцях, в місцях стихійної торгівлі, може реалізовуватись продукція, яка містить збудників, містить різні отруйні речовини і мати негативний вплив на здоров'я і безпеку людей. От. Тому актуальність так. в нас серйозна. Пані так. Руслана? Ще можу до цього додати. На мою думку, всі хмельничани хочуть жити у гарному, впорядкованому місті, і тому торгівля не має відбуватись просто на вулицях міста. І крім того, я вважаю, що вся торгівля, підприємницька діяльність має здійснюватись на законодавчих підставах. Дякую. А пане Ігор, ви з позиції законності? Я абсолютно погоджуюся зі своїми колегами стосовно тверджень щодо стихійної торгівлі. Дійсно, проблематика є в нашому місці, але ми всі разом намагаємось вжити відповідних заходів задля припинення такого виду протиправної діяльності. Тож давайте розберемося, чим вона така небезпечна і які заходи в нас в місті сприймаються. Тому, пане Сергій, питання до вас, напевно, більше. Чим небезпечні все ж таки продукти, які продаються от з асфальту, як кажуть люди в народі? Продукти, які реалізовуються в несанкціонованих стихійних місцях, перш за все, вони є небезпечними тим, що вони можуть містити збудника різних хвороб, які, на жаль, на сьогоднішній день є на території України, вони реєструються. Це такі соціально небезпечні хвороби, в першу чергу, той же самий туберкульоз, яким можуть хворіти і тварини, і люди. От, неблагополучна ситуація в Україні зараз по сказу. Той же фактор передачі може бути в продуктах походження. Африканська чума свиней – досить така хвороба, така, яка зараз негативний вплив має на території всієї держави. От, і розповсюджується постійно, і є фактором передачі безпосередньо м'ясо, продукти, другі інші свинини, які призводять до значних дуже економічних збитків. От, Ну, на мою думку, якщо я правильно зрозуміла, в принципі, області, де були зафіксовані спалах африканської чуми, там, ну, напевно, взагалі заходи якісь жорсткіші мали би прийматись, взагалі до торгівлі, так? Заходи вживаються там, де були випадки виявлення африканської чуми свиней. Досить жорсткі заходи, вони передбачені чинною інструкцією, чинним законодавством. Вводяться досить жорсткі обмеження, забороняється робота ринків, забороняється реалізація продукції тваринно-рослинного походження без відповідного контролю. І так не повинно так проходити, але вже не може бути питання про десь якусь стихійну, про проведення ярмарок, виставків і таких інших заходів. В першу чергу це йдуть дуже великі збитки економічні в тих господарствах, де є хвороба. Тому що все поголів'я свиней, у нас такі були випадки, на жаль, на території нашої області також. Там тисячі голів свиней були вибиті, спалені, і це мало дуже суттєві економічні збитки і для власників господарств, і для тих людей, адже на тому населеному пункті також вмертвлялося все поголів'я свиней.
Тобто це досить таке глобальне питання, тому що людина може ту саму свиню, яка захворіла, може бути, ну, не є фахівцем, власник ніколи не може бачити, що там, чи є той вірус, чи немає, дослідження не проведені. Тому що якщо потрапляє така продукція в лабораторію, вона проходить певний контроль, проходить ветеринарно-санітарну експертизу, є документальне підтвердження, ми знаємо епізотичну ситуацію на території певної адміністративної одиниці, тобто району чи міста. От, і ми володіємо тою ситуацією. А якщо власник може привезти десь, дорізати ту свиню і продати на стихійному ринку, може піти цепна реакція, це може розійтись. Ну, наслідки досить таки важко передбачити, і це складно потім щось буде зробити, перш за все. Чим ще така страшна є торгівля стихійна? Є якась інформація взагалі? Так. А які були виявлені хвороби? Дивіться, в якому обсязі? Для того, щоб зрозуміти глобалізм і проблематику цієї ситуації, от тільки в місті Хмельницькому, у мене є інформація, по місті Хмельницькому я фахівець звідси, от я можу навести статистику з офіційних ринків, у нас їх є три на території міста, де працюють лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, вони проводять свою роботу, відповідний контроль, вживаються заходи щодо протидії недопущення продукції тваринного і рослинного походження, яка неякісна і небезпечна. От, то на території цих ринків, лабораторії ветеринарної експертизи і службою, Держпродспоживслужбою, за 4 місяці поточного року в нас було недопущено до реалізації 6 туш свинини по причині запаху сечі, це 550 кілограмів. Виявлено 26 випадків механічного забруднення молока, як наслідок вилучено 970 кілограмів молока. Ну, це якщо взяти по півторачках розлити, то це вже буде десь 600 бутилок молока, так як люди купляють, хоча це заборонено півторачках продавати категорично. Так. До цього ми ще дійдемо. Потім вади сиру, 25 випадків, 113 кілограм вилучено. А сметани. Що таке вади сиру? Вади сиру є різні процеси виробництва сиру, так як у нас виробляється такими способами домашніми ця продукція. Ну, сир – це творог. Так. От, є різні відхилення від технології, він може прогіркати, він може мати якісь сторонні домішки, може, буває так, що можуть щось трошки фальсифікувати. От, то 113 кілограм недопущено в реалізацію сиру. Сметани – 77 кілограмів. Тепер більш таке цікаве, скажімо так, ця ситуація. Ехінококос – це хвороба інфекційна, інвазійна, яка дуже шкідлива для людини, вона може призвести і до смертельних випадків, і до інвалідності, до того інвалідність це пожиттєва може бути. То 137 випадків встановлено і недопущено 389 кілограмів. Це в молочних продуктах, ні, так? Ні, це м'ясна продукція. М'ясна продукція. Так, так. Пастіолюз, теж забраковано печінки, виявлено було 48 випадків, 142 кілограми недопущено в реалізацію. По причині метастрангеліозу, це теж інвазійна хвороба, то 27 випадків у нас було вилучено і 27 кілограмів продукції не допустили в реалізацію. По причині втрати товарного вигляду, тобто м'ясо завітрюється, м'ясо буває в процесі транспортування, в процесі реалізації втрачає вигляд, має зіпсоване. То дві ялочні, дві свинячі м'ясо туші не допущено до реалізації, це теж майже 400 кілограмів. Продукція рослинного походження, незважаючи на те, що зараз немає ще настільки, вже появляється рання, але у нас статистика за перші місяці року, але то на 750 кілограмів не допущено продукції рослинного походження. Тобто по причині вмісту нітрати і других інших речовин. Тобто вся ця кількість продукції свідчить про те, що є певна проблематика щодо її якості, щодо безпечності. І, на жаль, на стихійних ринках ми це не можемо проконтролювати, слідкувати і убезпечити людей, щоб того купили. Получається, виходить така ситуація, що вже люди після того, як щось купляють, або з отруєннями, або з скаргами, з наріканнями приходять, починають, хочуть, щоб їм допомогти, якось надати допомогу. А що ми можемо зробити, як там вже ні тої людини немає? Немає ні чека товарного. Так, до перевірки щось... ми також повернемося. Дякую, так. Пане Сергію. Я хочу нагадати так. Нашим телеглядачам, що номер нашої студії ви бачите на своїх екранах. Ми працюємо у прямому ефірі. Хочемо задати питання також і вам. Чи купляєте ви товари на стихійному ринку? Які є за і проти у вас? Хотілося б почути ваші думки і емоції, тому телефонуйте, будемо раді вас чути. І повертаємося до розмови. Отож, давайте окреслимо, як відбувається. Якщо людина купила продукцію,
яка була заражена якоюсь хворобою, вона захворіла. Як далі виявити збудник, да? Як знайти потім людину, яка винна у цьому? Адже це ж, от як ви говорили, да, про ці хвороби, це приніс додому такого там м'яса, так, чи молока, а в тебе родина, маленькі діти, і це можуть просто бути жахливі, непоправимі наслідки. Ну, ситуація наступна. Коли людина купляє м'ясо на стихійному ринку, вона купляє якусь певну частину м'яса чи другого продукту, там, молочного несуттєво, вживає його, може бути якесь ускладнення чи захворювання, і потім звертається, треба щось проводити і шукати, і це зробити досить таки непросто. Тому що для того, щоб провести ветеринарно-санітарну експертизу, відповідно до тих правил і методик, як воно проводиться, в більшості випадків потрібно, щоб була ціла м'ясотуша. Адже в самому м'ясі буває, ми змін можемо і не побачити, а в лімфатичних вузлах, внутрішніх органах, в других частинах певних, це вже більш фахівці знають, то є певні методики. От, і тоді можна це дослідження провести і побачити, що можливо зробити тільки в умовах лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринку на території ринку. От перед тим, як продукція піде до продажу, то м'ясо піде. І фактично ці всі випадки оцих всіх хвороб, що я читав, воно все на цих стадіях, на ці стадії ще виділяється. Коли вже м'ясотушу розроблено, розділено на м'ясо, то по тих фрагментах і частинах, то, що нам буває, приносять і показують, досить складно щось провести, дослідити. Так, да, якщо це бактеріологічне дослідження, да. Ну, якщо це буде якесь друге специфічне таке, то там досить таки непросто. Тобто, це в принципі, знайти кінці? Знайти кінці, нереально. Як ви кажете, досить таки складно, тому що ми не можемо знайти того продавця. Навіть якщо ми знаходимо продавця, проходить певний період часу, вже якщо питання стосується якості продукції, то зіпсоване чи не зіпсоване, теж питання. В яких умовах воно реалізовувалося, якщо воно не охолоджене, температурні режими перевищені, це буквально декілька годин, воно зіпсувалося, і доказати, чи той його неправильно транспортував, той покупець чи продавець, це теж не зовсім просто. Тобто є ряд таких суттєвих моментів, на які хочеться звернути увагу продавців безпосередньо. Тому що, щоб себе захистити себе, щоб захистити членів своєї сім'ї і вжити якісний продукт, ну, якщо по якихось причинах, тому що бувають скарги і по ринку, на жаль, теж, але виживаються відповідні заходи, проводиться певна робота, і буває так, що або людині повертають продукт, або компенсовують якимось там шляхом ті продавці, ті гроші, ну, знаходиться якась спільна розмова завжди. От, то в тій ситуації, коли це буде на стихійному ринку, то це досить складно зробити. Майже нереально. Навіть якщо людина попаде в лікарню і будуть серйозні наслідки, в неї буде виписка з медичної лікарні, опять же, претензії якісь до когось щось довести, це неможливо. Неможливо. А пані Руслана, скажіть, які заходи зараз управління вживає для того, аби щоб максимально або знешкодити, так, або взагалі усунути таку проблему, як стихійна торгівля в нашому місті? Що стосується усунення такого явища, як стихійна торгівля, то з 16-го року була створена робоча група, в яку входили представники різних служб, структурних підрозділів, у тому числі от колеги мої. І на протязі такого довгого тривалого часу проводиться роз'яснювальна робота з торгівцями, які торгують на вулиці, в тому числі по Проскурівському підпіллі. Досить така тривала, кропітка робота, і коли спілкуєшся, вони ніби і розуміють, і в той же час вона сталого результату не давала. От до цього року, конкретно скажу, 18 квітня, після того, як відбулися пасхальні свята, ми більш, як би скажемо, наполегливо взялися за цю роботу. І от на сьогодні, за цих два тижні, є сталий результат, чому ця вся проблематика і так піднялась на такому рівні. І телебачення активувалося, якби, і... А які результати маємо зараз? На сьогодні там немає торгівлі. По Проскурівському підпілля, по Вайсера торгівлі немає. Але ми продовжуємо ці рейди, ми їх не перестали проводити. Щоранку о 7-8 ранку представники наших управлінь, структурних підрозділів, вони там. Тобто вони перевіряють, чи виходять люди? Вони перевіряють, а ті, хто торгують, теж ходять і перевіряють, чи є ми, чи немає. Ага, я зрозуміла. Та. Тобто, як тільки ви підете, то на ваше місце хтось та. Прийде. Розумієте? Ага. Це треба цей результат ще й закріпити.
Скажіть, наскільки взагалі дієва роз'яснювальна робота та робота, яка ведеться зараз? І чи взагалі цих заходів вистачає для того, аби рано чи пізно ми відвикли купувати продукти з асфальту? На мою думку, зрозумійте, ми ж працюємо тільки в правовому полі. Так. Ми ж не можемо якусь залучати там силу до цих людей. Ми працюємо те, що якби в нашій компетенції. На мою думку, має підрости свідомість наших хмельничан. Це, що стосується і тих, хто продає, і це стосується тих, хто купує. Ті, хто купує, мають зрозуміти, що вони не мають з землі, з асфальта купувати таку продукцію. А ті, хто продає, вони теж повинні розуміти, що для цього є спеціально відведені місця, ринки, магазини. І не варто на себе брати таку відповідальність. Так. У нас є телефонний дзвінок, давайте нашого дозвонювача послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі. Алло? Я вас... Значить, пані Світлана каже, що там нема торгівлі. А ковбасу, як коло кіоска продавали, так і продаю з ящиків. Добре, ми зрозуміли ваше питання, дякую. Я так зрозуміла, це питання до мене. Да, про алейку. Що я можу сказати? Візьмемо до уваги, раз є така якась там десь схована ковбаса на ящиках. Завтра особисто проконтролюємо. До речі, ковбаса. Коли ми говоримо про бабусю, яка там видоїла молока, назбирала кропу, так і принесла це все продавати, це одна така річ, яка викликає, як це правильно сказати? Співчуття, розуміння. Розуміння. Ну, коли стоїть людина, по якій видно, що вона перекупила цей товар або взяла його з оптової бази і просто прийшла і продає це стихійно, це зовсім інша ситуація. Є якась різниця в покаранні для цих людей? Адже просто коли це приходить бабуся, зрозуміло, що там в неї є багато причин, які можна, в лапках кажучи, її, ніби оправдати, так? Але коли людина, яка не сплачує податків, так, займається такою діяльністю, це зовсім інша історія. Я думаю, на бабусь ми не складаємо протоколи. Я правильно говорю, Ігор Володимирович? Так, я більш детально хотів би це питання підняти, оскільки воно є актуальним Пане і досить актуальним. Ігор, одну хвилиночку. Зараз ми почуємо ще нашого одного дзвінок. Так, і будемо відповідати на всі питання. Доброго дня, слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Це Віктор Володимирович Хмельницького. Я вполне согласен, що ця стихійна торговля з землі, ее давно было пора прекратить, но единственное, что создавать какие-то условия для людей, они же безработные остаются, это первое, а второе, вот там и сидит еще представители полиции даже. Вот перед входом на овощной рынок уже сколько лет и все продолжение это, десятки людей ходят и в открытую торгуют валютой, продают, покупают, разве это законно, скажите? Это позорит даже город. Дякую. Во-первых, а во-вторых, это самый настоящий криминал, по-моему. Спасибо. Ми почули ваші питання. Давайте я на перше, те, що стосовно місць, надання їм, от конкретно по цій ситуації, що склалась зараз, ми знову створили, чи, скажімо, зібрали діючу робочу групу, у неї залучили активістів з цієї алеї, з Проскурівського підпілля, всі вони були запрошені, була проведена нарада. І в ході якої ми всі висловили свою думку, свою позицію з приводу того, що відбувається. І активістам було ще раз наголошено на тому, що торгівлі стихійно як такої не може бути і не буде. І вони постійно наголошують на тому, що їм потрібні місця для того, щоб вони торгували. Так от, ми неодноразово зв'язуємося з адміністрацією продовольчих ринків, конкретно ринок кооператор, який знаходиться там поряд. Вже неодноразово надає нам інформацію, що у них є більше 100 торгівельних місць. І вони постійно сприяють, вони виділяють свого адміністратора, коли ми проводимо цю роботу. І вони запрошують цих торгівців, в тому числі цих бабусі, кажуть, чим ви торгуєте, ходіть, я вас заведу, ходіть, я вам покажу. Але вони чомусь туди всі не йдуть. А тому що є... Я знаю причину, чого не йдуть. Тому що вже цією проблемою я стикаюся, вже не один рік працюю, так склалося, що це. От. І вже навіть деяких таких продавців знаєш в лице, тому що приходиться з ними спілкуватися постійно, якась роз'яснена робота проводиться, і скарги, і таке інше. То там є такі люди, які працювали на тому самому ринку хемістекооператор чи на ранковому,
і по тій причині, що в них неодноразово виявляли неякісну продукцію, там бракували і так далі, їх відправляли. Вони собі вибрали такий варіант, що їм краще стати там, де їх ніхто не питає. Тому що в нас навіть діти і бабушки, вони не всі такі добродушні і безпечні на перший погляд, бо я стикався з такою ситуацією, коли купляють курей з птахофабрики, беруть їх, закрашують моркою і піддають в вигляді домашньої. Жахливо. Пане Сергію, я вас переб'ю, зараз так. Наш телеглядач буде вам апелювати і потім продовжимо. Добре. Доброго дня, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло? Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня вам. Я хотів би запитати, дивіться, така ситуація. В Березках є одна санслужба, яка сертифікує товар, чи він, як, чи він... Так, обов'язково. Чи він придатний? Зрозуміло, чи він добрий для продажі, чи ні, чи він не заражений нічим. І сотні людей, які приїжджають в Хмельницький, тут курей, кролів, м'ясо, молоко. Щоб людині пройти цю експертизу, треба в місць стояти в черзі. І як тоді тим людям бути? Дякую за ваше питання, дуже дякую. Кажуть, що ні. Я зрозумів. Ну, я не згідний з цією ситуацією, з позицією, може вона навіть в деякій мірі застаріла, може колись таке раніше щось і було. На сьогоднішній день не стільки багато, ми чуємо, що на хемістеко-оператор є більше 100 торгівельних місць. Бувало раніше таке, що ну, коли великі якісь там свята, там загрузки в павільйонах, але все одно для тих людей, які є виробниками продукції безпосередньо, сільгоспвиробники, там для них місця даються позачергово, там навіть оголошення є. На сьогоднішній день досить таки спрощено частину дозвільних документів і нічого складного немає. Але якщо людина хоче реалізовувати молоко, є одна умова, вона має це здоров'я і безпечність споживача, молоко, м'ясо, іншу продукцію. Вона є чинним законодавством, визначено, що має привезти на то молоко паспорт на корову, де є відмітки, що вона досліджена, що вона не є хвора, в неї не є маститів субклінічних, і що це тварина запустично-благополучної зони. Це все оперативно служба ветеринарна перевіряє, лабораторія ведеться на експертизи, чи проводить експертизу там м'ясотуші. І ця продукція, в принципі, платиться ринковий збір, я думаю, там він реальний і посилий для всіх. Ну, це не є в компетенції вже Держпродспоживслужби, але ця продукція проходить на подальшу реалізацію. Якщо є якісь питання, як я називав вже статистику щодо якості продукції, то вже, на жаль, такі випадки бувають. Ми можемо говорити зараз впевнено, що в принципі в базарний день черги немає, ні, так? Ні, абсолютно нема проблеми такої, можна на будь-якому ринку зайти, стати і реалізувати. Але, маючи ті документи, я ще хочу чуть-чуть вернутися до того, що я не договорив. Просто є значна частина людей, які по тій чи іншій причині, це більш вони самі знають, це в більшості випадків недобросовісні продавці. Ми колись з вашими колегами рік назад робили, закуповували молоко на стихійному ринку, дослідження проводили, там 30% води, сметані фальсифікація, крохмали ще, Бог зна що. Тобто є певні моменти, що ці люди хочуть або яйці за домашні виставити, або птицю, або ще щось хочуть сфальсифікувати, хочуть схитрити і під ту марку трошки є. Тобто на я анонсую, люди не йдуть на ринок через те, що вони свідомо підробляють той товар. Не всі. Не всі, ми не говоримо за всіх. Частина продавців робить і так. І вони знають просто, що на ринок з такою продукцією їх не пустять, так? Тим більше, що не треба мати з собою ніякого спецодягу, не треба мати з собою ніякої довідки, не треба мати з собою ринковий збір платити і так далі, і так далі. І вони умудряються роками вже так торгувати собі, стояти. Вже не то, що стоять, торгують там з газети, а вже роблять собі чулі там не прилавки цілі, стоять, торгують. Є такі частина людей. Вичай, мою думку. Якщо людина на постійній основі торгує щодня, тобто вона десь закуповує товар, а тут продає, я вважаю, це вже підприємницька діяльність, тобто вона ще має мати і зареєстровані документи як підприємця. Як підприємця. Так, однозначно. Дякую, пані Руслане, ще хочу дуже дати слово пану Ігорю про бабусі, про діяльність поліції, про заходи, які вони проводять. Отже, пане Ігорю, вам слово. Дякую. Значить, впродовж цієї тематики, яку озвучили мої колеги щодо категорії осіб, які дійсно займаються такою несанкціонованою торгівлею, я би хотів зауважити над тим, що серед багатьох наших громадян побутує така думка, що чи переконання, що основний торговий контингент, який є саме здійснює торгівлю, це бабусі, які прибули з навколишніх сіл для дотримання якогось додаткового доходу. Uh-huh. Оскільки ми розуміємо, що економічний стан досить важкий. Але я хотів би наших телеглядачів переконати трішечки в хибності такої думки.
це лише перше враження. Вивчаючи цю проблематику, ми дійшли такої певного висновку, що атмосферу стихійної торгівлі створюють зовсім інші люди, не саме ці бабусі. Атмосферу стихійної торгівлі створюють так звані, так вже були названі, люди, які дійсно з самого ранку прибувають на вулицю Кам'янецьку, скуповують певний товар і, відповідно, в подальшому його реалізують вже в місцях стихійної торгівлі. Це одна категорія осіб. Інша категорія осіб, як також було згадано за цих людей, це ті, що з лотків. Тобто, так би мовити, підприємці, які дійсно мають окремі місця на ринках, але, зважаючи на те, що потік людей на ринках менше, ніж в місцях цієї стихійної торгівлі, вони додатково реалізовують продукцію саме в цих місцях. І вже, якщо ми згадуємо про бабусь, вже тоді ці бабусі, які прибувають з навколишніх сіл для реалізації того товару, який вони мають, вони вже фактично стають поблизу цих людей, які є основою цієї стихійної торгівлі. Це щодо бабусь. Стосовно фактів притягнення до відповідальності осіб, дійсно, ми проводили досить великий об'єм проведеного роз'яснювальної роботи. І як такого документування фактів здійснення торгівлі саме цією категорією бабусь, ми не проводимо. Протоколи, як правило, складаються до осіб, які вже неодноразово попереджались, які вже неодноразово здійснювали такі дії, які не реагували на зауваження, не реагували на попередження, не реагували на наші рекомендації і продовжували вчиняти подальші протиправні дії. Тому це логічно, коли після попередження, зауваження, рекомендацій йде реагування. До прикладу, я наведу коротеньку статистику щодо реагування стосовно цієї категорії осіб, яку я назвав. Це впродовж 2016 року працівниками поліції на території міста Хмельницького було задокументовано 625 фактів такого виду правопорушення. Впродовж цього року, з початку року, це 107 випадків вчинення таких протиправних дій. Щодо вилучення товару. Дійсно, санкція статті 160, фабула цієї статті звучить так, що торгівля в містах з рук, порушення правил торгівлі в містах з рук, в парках, скверах, інших несанкціонованих місцях торгівлі, вона заборонена і тягне за собою накладення штрафу від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Перевести щодо суми коштів, це коливається від 17 до 119 гривень. Тобто, в принципі, сума. Да. І як ми бачимо з цієї ж суми, що вжиття такого виду заходів вони не являються досить ефективними саме для цієї категорії осіб, яку я назвав, перекупщиків і тих окремих підприємців, які займаються цим. Дякую, пане Ігорю. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо і повернемося до теми. Доброго дня. Слухаємо вас. Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому на сьогодні так вільно себе почувають валютчики? І це все на виду вас, міліціонерів. Добре, ми зрозуміли ваше питання. Пане Ігорі, дуже прошу. Все вірно, сьогодні попередній глядач також задавав таке питання. Я можу пояснити, що щодо саме так званих валютчиків. Якщо ми говоримо про факти стихійної торгівлі, це є очевидне правопорушення, яке дійсно документується за фактом наочне і очевидне. В даному випадку це більш складного виду правопорушення, і специфіка документування саме цього виду правопорушення, вона потребує іншого дещо підходу, іншої доказової бази, інших заходів реагування. Це не є таким досить очевидним і простим засобом документування такого виду правопорушення. Це перше, що я хотів сказати. Друге, дуже багато людей говорять про ті чи інші факти валютчиків, але, відверто кажучи, сам момент передачі або обміну коштів і отримання, його потрібно задокументувати. Коли звертаєшся до людей, які повідомляють про те, що такі факти є, і чи ви здійснили обмін там валют, вони не дають нам ніяких відомостей щодо, так я здійснював цей обмін валют. Це як за стихійними ринками. Вони є, бо люди там купують. Так. Так само. Тому проблематика стосовно документування названого виду правопорушення, вона
Також є, і я хочу запевнити всіх телеглядачів, що органи поліції працюють в цьому напрямку. Ми маємо певні результати, але я хотів би повідомити знову ж таки, що це є більш складний вид правопорушення. Який то ви звернуться до них, щоб вони вам надали допомогу. Ми звертались неодноразово, але, на жаль, відмовляються люди. Співпрацювати відмовляються, в цьому напрямку, так. Але повідомляють про ці факти. Но повідомлення то не є лише... Добре, давайте вже більше повернемося до теми. В мене є, в принципі, питання до всіх вас. Чи не вважаєте ви, що потрібно кардинально міняти підхід, да, до ситуації з стихійними ринками? І чи потрібні якісь зміни у законодавстві, можливо, щоб ця ситуація зрушила з місця більш глобально? Це на вашу думку. Чи вистачає зараз заходів, якими ви працюєте в своїх управліннях, для того, щоб викорінити з часом взагалі? На мою думку, не вистачає. Можливо, у колег інша думка. Ви розумієте, що побороти стихійну торгівлю як явище в цілому, в наших реаліях на сьогодні, дуже складно. Є багато чинників, ми спільно з робочою групою ми їх вивчали, і причини, і чому. Ці чинники досить вагомі для того, щоб, ну, які свідчать про те, що ми маємо дійсно цю стихійну торгівлю. Але так, щоб більш коротко пояснити, я поясню, що попит породжує пропозицію. Це перше, однозначно, це і є основна причина. Якщо до тих пір, поки люди будуть готові купляти таку продукцію, незважаючи на власну безпеку, до тих пір будуть продавці, які будуть намагатися здійснювати цю торгівлю. Ну і друге, це одна із зручних форм реалізації або контрафактної продукції, або ж товарів сумнівної якості. Це також один із чинників, який впливає на це. Дякую. Пані Руслана? Ну, я єдине, що можу додати, що оці торгівці, що створюють цю стихійну торгівлю, вони поряд з цим всім ще й створюють недобросовісну конкуренцію для тих, хто торгує на офіційних ринках, на своїх торгових місцях. Тому що вони не сплачують ніякі збори, ні веддослідження, ні за підприємницьку діяльність. Це... Дякую. Пане Сергій? З боку Держпродспоживслужби щодо стихійної торгівлі, на сьогоднішній день ні одним чинним законодавством наше повноваження по стихійній торгівлі як таке, що ми можемо вживати якісь там заходи, складати документи, в тому числі адміністративні протоколи, приймати рішення щодо їх розгляду, нас на сьогоднішній день не передбачено. Ми проводимо роботу в консультативному напрямку, проводимо відповідну роз'яснену роботу, надаємо допомогу правоохоронним органам свого боку, відповідні там заключення і так далі. От, на жаль, на мою думку, на сьогоднішній момент наше чинне законодавство, зокрема стаття та сама 160, вона вже досить давно як вже прийнята, це ще при Союзі той кодекс приймався, і мають бути певні якісь зміни, чуть-чуть має бути відповідальність більша. І сама схема документування досить дещо змінена, тому що працівник міліції, він складає протокол, він збирає доказову базу, коли там ті документи попадуть на розгляд до суду, що прийнялося рішення, це може бути завтра, післязавтра, йому треба ту людину, порушника, доставити в суд на розгляд. Не завжди це є можливо, тому що ту людину не дуже так просто знайти, встановити особу, а тягнути бабушку в райвідділ кожну, яка там стоїть, це теж досить проблематично. Бабу, тобто не складають протокол. Ну, це я так образно кажу, тому що бувало, ми коли стикалися з судами, приходиш в суд, а суддя каже, що ви мені бабушку привели. Я кажу, ну вона вже торгує вже п'ятий раз, ми її приводимо, нічого не можемо зробити. Він каже, що ж я її зроблю. От. І буває, ну так виходить, що рішення не завжди, скажімо так, на користь нашої сторони приймаються. Є людей просто попереджують, відпускають, затягуються ці розгляди по справах, і воно трошки тормозить той процес. Тобто, якби були більш такі радикальні, жорсткі такі штрафні санкції, то може воно в деякій мірі теж посприяло. Я вас зрозуміла, пане Сергій. Дякую вам всім сьогодні, що завітали до нашої студії і за ваше спілкування. А телеглядачам хочеться подякувати за увагу і нагадати, що наше здоров'я залежить від кожного з нас. Давайте будемо більш відповідально до нього ставитись. І якщо ми хочемо, щоб наше місто було чисте, гарне, то давайте допомагати один одному, щоб досягти цих результатів. На сьогодні всім дякую. До наступних зустрічей.